Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає синоптична служба 9 каналу і на часі прогноз погоди на 19 січня, Дніпро та область. У вівторок в обласному центрі хмарно з проясненнями. Температура повітря 13-16 градусів морозу, відчувається як мінус 19-23. Атмосферний тиск нерівномірний, коливається між нормальним і високим. Вітер західний, слабенький, вологість 85%. На півдні регіону у Марганці та Нікополі 19 січня мінлива хмарність, температура повітря від 11 до 14 градусів морозу, але одягатися треба на мінус 20. Атмосферний тиск надмірний, опадів не передбачається. Жовті води і Кривий Ріг, у вас буде яскраво-сонячний ранок на водохреще, але другу половину дня небо в полоні хмар. Температура повітря 11-16, нижче нуля. Відчувається на мінус 17-23. Тиск атмосфери високий, вологість помірна. Павлоград, Кам'янське і Новомосковськ. У вас відночі сніжитиме, але вдень опадів не буде. Температура повітря 12-19 градусів морозу, тиск атмосфери протягом дня стрибатиме від нормального до високого. Вологість висока, вітер західний, лінивий. За церковним календарем віряни відзначають Хрещення Господнє або ж Йордан, Водохреще, Богоявлення. Це третє та завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу у православних і греко-католицьких християн. У цей день багато іменинників – Роман, Андрій, Лідія, Домініка, Марта, Іван і Марія. Вітаємо всіх зі святом, не хворійте, не сумуйте, до зустрічі на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!